Вітаю вас, мої дорогенькі. Дивимося. Це розклад ваш улюблений. Я його частіше починаю дивитися, особливо зараз. В трансформаційному періоді я не так багато раз його дивилася, і тому я сьогодні хотіла переглянути саме цей розклад. Якось він прийшов. І так, чоловік, за якого ти законно вийдеш заміж, з яким ти будеш жити. Якщо ти зараз як є в тебе чоловік, і ти дивишся цей розклад, напевно, тобі це цікаво. Тобто в мене є таке припущення. Так. Напевно, тобі теж цікаво. І так, енергетику я ввібрала тільки що вашу. Знімаю колоду і йдемо. Так, подумай насамперед про себе, тільки про себе. Нехай за ці пару секунд пробіжить буквально життя, яке було до цього моменту, і просто зазирни в майбутнє. Повернися, зазирни в майбутнє, праворуч. Що там може бути? Цікаво, але тут і зараз живи, тут і зараз. Є. Так, команда є. Тепер поїхали. Хто він? Той самий майбутній чоловік твій. Дивлюся на прямих. Ну, тут рівність душ показана. Тобто це дійсно чоловік за покликом душі йде до тебе. Для радості, для свята. Ви могли жити з ним раніше, знати один одного. Або дійсно, тобто тут вже якась така кармічна зав'язочка вже є. І зараз, так як ми дивимося на ту ситуацію, коли ви знову пов'яжетесь в цьому житті, це знову буде. Це знову буде. Це дві рідні душі, дві дитинки, які граються в життя тут на землі. Добре, хто ж він? Ну, до речі, для когось, дівчата, він вже десь на порозі. Скоро доля поверне так, що він реально об'явиться. Тут так і кажуть. Це та людина, яка буквально в числі перших буде представлена вищими силами тобі. Ось він, скажуть вони. Ось він, дивись, це твій майбутній чоловік. Тобі прийдеться з ним жити. Це дійсно як долею назначено. Не просто так, це не шанс, реально долею назначено. Хто ж він? Я бачу чоловіка, який дійсно має відповідальність перед кимось, але досить вільного такого характеру. Вільний по життю, знає, чого він хоче, але дійсно готовий до ризику. І зараз він наче якийсь свій новий шлях починає знову. Якийсь крок, причому такий ризикований крок. А наче такого кроку не робив в житті ніколи. Але тут заможна людина, яка готова, в принципі, вкладатися, я бачу, більш фінансово у стосунки. Далі, дівчата, тут така ситуація, що може бути. Це можливе банкрутство чоловіка на момент вашої зустрічі. Реально там якась проблема може бути. Закінчення роботи, переривання роботи, розвалився бізнес. Це одна категорія, так? А в багатьох тут просто банкрутство. Імператор. Далі, що тут щодо вас? Говорять, тут реально ви його можете знати. Або у вашому житті, якщо ви ще не зустріли його, він буде такий період, коли ви зустрінетесь на короткий термін, і після короткого терміну у вас можливий розрив. Це дуже сильного характеру чоловік. Стійкий до коливань з зовнішнього середовища. Він, можливо,
має дітей, тобто він як батько. В нього в житті повинна бути стабільність, і він до цієї стабільності він прагне, так? Тобто він не дозволяє якимось коливанням зовнішнім його засмучувати його внутрішній спокій. Причому в свою дорогу життя він точно знає. Він знає, що він повинен вести і у стосунках, і взагалі по життю. Тобто він має ці ключі від життя і до нього тягнуться. Не він тягнеться до людей, а до нього тягнуться. Він веде. Так, а зовні мені цікаво, як ти можеш його пізнати? Вольовий такий чоловік, я бачу. Як ти можеш його впізнати? Зовні симпатичний. Чомусь показують дві жіночі карти. Зовні він на жінку схожий чи що? Я спитала про зовнішність, мені жінку показують. Можливо, це він на вас повертає увагу. Давайте ще раз. Зовні. Так, ну я тут бачу характеристику таку. Тобто навіть якщо ми спитали про зовнішність і нам так показують, я тут бачу, що його характер більше проявлений, коли навіть звернути увагу на жінку, перенаправити увагу на жінку, на тебе. Коли щось про нього, напевно, питають, або коли на нього дивитися. Тобто в його очах ти побачиш себе. Так, добре, зрозуміло. Давайте зовнішність ще подивимося. Приблизно хоча б. Я не буду говорити для всіх, тому що нас тут дивиться дуже багато. Зовні. Як тобі характеристика зовнішності? Ну, бачите, що йдуть? Якісь... Вау! Ну, я чекала тебе, король жезлів. Тому що зовнішність короля жезлів, вона класна, красива. Він реально харизматичний чоловік. Ці дві карти мені говорять про тяжіння саме цієї харизми, і харизма його притягує взагалі жіночу увагу. Ви, коли його побачите, у вас буде таке просто засліплені очі, і вам він дуже сподобається. Дуже сподобається. Вас його буде дуже сильно тягнути, ви не знаєте, яка там зовнішність, і вас дуже сильно буде тягнути до нього. Добре, зовнішність. Яка в нього зовнішність? Зовні він... Ну, ви будете дуже добре виглядати один з одним поруч. Ну, просто класна пара будете зовні. Можливо, схоже трішки на вас чимось. Щось у вас є таке. До речі, тут валет виходить, і дуже часто, коли він виходить на зовнішність, не одразу вийшов, так? Тому що ти просто не будеш звертати увагу на це. Це менше віку йому, ніж тобі. Але досить досвідчений такий, цікавий чоловік. Бачиш, ти його побачиш спочатку як короля жезлів, і тільки потім як той, який менший. Можливо, він одразу не скаже, що йому менше, і ти не побачиш. І тут паш виходить, бачите. Для когось, дівчата, це молодший. А якщо не молодший, ну він виглядає молодо. Так, тут так і кажуть, якщо він не молодший, він просто виглядає дуже молодо. Тобто в нього таке тіло, яке... Тут ця карта трансформації про це і говорить. Все рівно, дивись, які карти виходять. Дитячі. Сильний. Харизматичний. Давайте так, я зовнішні такі фактори кажу, хоча харизма це щось внутрішнє, так, божественне. Але вона зовні виливається. Погляд сильний. Реально, як дитячий такий погляд, і зовнішність дуже приваблива, тобто моложава. Або молодий, або моложавий. Так, це ми зовнішність подивилися. Так, давайте, дівчата, ще як ви його впізнаєте. Вміє контролювати емоції, вміє контролювати свої бажання, вміє просто брати себе під контроль.
Можливо, на той час, коли ви зустрінетеся, він буде щось від чогось позбавляти себе. Наприклад, від якоїсь залежності і буде тримати себе в руках, тому що ви чогось не терпите у стосунках з чоловіком. Ну, наприклад, що це може бути? А йому важко взагалі від цього. Це те, що він з собою завжди носить, це якийсь вантаж, який йому не потрібен, як, знаєте, як валіза без цієї самої ручки. Коли ти тащиш цю валізу на своїх плечах, вона йому і не потрібна. Тобто він від цього намагатиметься відмовлятися, щось таке. Ну, це багато чого може бути. І залежності якісь, і просто, можливо, якісь старі стосунки, там, не знаю, ще якісь навали, як я кажу, чужі мавпи навішати на себе, так, то тут є. Ну, чиїсь задачі там навішає. Ось. І від цього він буде відмовлятися в момент стагнації ваших стосунків, дівчата. Тобто там перероблення йде, перетворення. Саме тоді, коли ви будете в мовчанці якісь. Бачите? Ніхто нікого не бачить, ніхто ні з ким не розмовляє, і там твориться чудосія якась. З людиною. Блін. Він наповнюється всіма енергіями, якими тільки можна. Він просто себе поліпшує. Від чогось відмовляється, на чомусь ставить табу. Чіткий сьогодні, буквально кожна карта сьогодні просто кричить про щось. Буквально кожна карта про щось кричить, нічого не намагаючись нас якось заплутати. Тут дійсно у людини, у чоловіка намагання зустрітися з вами. Але і є певна оборона. Тобто тут вистроювання якоїсь, бачиш, забору, за яким він, стоячи, тримає свою позицію. Тобі говорять самій зараз, так? Витримати оцю мовчанку, напевно. Що тут у вас? Цікаво. Добре. Це нам ситуацію навіть розкрили. Далі, давайте подивимося взагалі. Тут нам вже розкрили, до чого трансформується чоловік, так? Відмовляючись від якихось своїх зайвостей, так? Всі карти чоловічі вийшли, крім мечового, так, короля. Тут навіть і, ну так, самі такі вийшли жирні карти. Пентакливий нам говорить про те, що тут реально він ресурсу свого здобуває зараз. І є такий елемент наповненості, коли він розуміє, що він перетворюється в того чоловіка, який хоче дарувати це кохання і приймати. Тобто хоче бути коханим нарешті. Якась казка, так? Я думаю, ви думаєте. Хто він такий? Ще нам що скажуть про нього? Переможець. Ну, як, дивіться, будете бачити у вінку на голові, я не знаю, в цих повністю при зброї, знаєте, такому. То, напевно, він. Що це нам таке кажуть? Перефразуйте. Ага. Дівчата, ну дивіться, для когось тут буде така картинка. Тут є якась прихована така штука, тенденція. Наскільки це правда, чи він вам хоче проговорити? Чекаю. Дівчата, тут показують якийсь такий дивний момент стагнації, коли чоловік, очікуючи ваших дій, робить вигляд, що хоче, ну, знаєте так, щоб у вас склалося враження, що він не самотній, що в нього все добре, оцю легкість показуючи, ховаючи все за оцим величезним пентаклем, хитрющим таким оком, дивлячись на вас за якоїсь стіни, бо там у нього розбите серце, а не дівчата.
Буде такий момент, буде такий момент. А ти начебто його ну, так наскрізь бачиш, наче він скляний, прозорий. Так, ще як його характеризують. Давайте подивимося на ті якості, які в ньому виділяють взагалі вищі сили, такі серйозніші якості. Які це якості характеру? О, дівчата, це така якість характеру. Це зараз він може стільки тримати паузу, скільки йому дозволить. Не він сам, розумієш? Він дуже витриманий. А до тих пір, поки не здасться друга сторона, опонент. Розумієш? Оце так сила духу. Навіть якщо не знає нічого. Навіть якщо не знає. Він так може довго стояти. Це, знаєте, дуже хороша витримка. Дуже хороша витримка. Він мріє про сім'ю, реально про щасливу сім'ю, про стосунки наповнені, душевні. Але не знаю, як їх будувати правильно. Зовсім не знаю. Він не вміє їх будувати. Він тримається часто за те, що не його, те, що не потрібно за що триматися, тому і завершуються стосунки. А він дуже прив'язується до людей, дуже прив'язується до тієї людини, яку покохав. Це вже не любов починається в нього, а залежність. Так його характеризують. Ну, воїн по життю, бачиш. Але він своє життя робить сам. Тобто це чоловік дуже сильного вольового характеру, який може приборкати долю і досягати того, чого він хоче по життю. Не брати те, що лежить, а досягати того, чого він хоче. І він це буде робити. Він цінить тільки те, чого досяг сам. І це вважає покликом його долі, покликом його душі. Якщо йому дістається щось дуже просто, це, він позбувається цього. Так. Прям відчувала, що ця жінка вийде одразу після цих слів. Королева Пентаклів. Це найцінніша жінка. Ту, за серце якої потрібно все-таки поборотися. І тоді ваша цінність в його очах величезна, сонце. Він вам подарує все. Він вам просто принесе спочатку, як маленька дитина. А можливо, він маленьку дитину хоче від вас. Так сказала маленьку, наче вони бувають великі. Ну так, тобто народити дитину. Або тут говорять про те, що стосунки дуже цікаві тут відбуваються. Тобто він як на коліно стає перед вами на все життя. І в такому випадку, заради такої жінки, цей чоловік готовий, як не готовий, він просто не хоче, йому більш не цікавить ніщо. Це як аскеза, тобто він не пускає в свій простір те, що не потрібне. Він відокремлює себе від інших, коли він з вами. Зараз він такий сам по собі. Зараз він як один хоче прорвати цей простір, хоче кохання і так далі. Якщо такого чоловіка немає в вашому житті зараз, в вашому просторі, і ви це відчуваєте, або якщо ти зараз зациклилась на комусь, тобі потрібно відпустити цю думку, тому що тут в життя йде якийсь дуже цікавий чоловік. Так, тут вже поради йдуть.
А доля вас все рівно зведе, тому що це, я бачу, щось таке доленосне. Це правда? Не зараз, просто ви не зараз повинні це з'єднатися. Тут начебто говорять, що це не зараз відбудеться, тому що зараз немає того ресурсу, зараз іде якась така робота над тим, щоб це відбулося в твоєму житті. І відчувається зовні, тобто зовні ти не бачиш, що внутрі, так, всередині, а відчувається зовні, що ти в якійсь такій дивній, нічого не відбувається, в дивній такій атмосфері, нічого не відбувається, якась тиша, спокій і взагалі аж тошно. Але тут якийсь новий досвід в тебе. Ви знаєте, тут що мені кажуть, що ви можете і не... Тобто доля може так зробити, щоб ви в цьому житті і не були разом, якщо ти захочеш. Тобто це не є прям кармічний, що потрібно, це точно. Це душа йде, одна душа до іншої. Тут немає такого, що точно ти з ним повинна пересіктися і прям бути. Ні, тут чисте поле в цьому випадку. Але є шанс. Як досвід, новий досвід. Ви дві душі, які зустрінетеся знову тут, на цій землі, ви можете ще один досвід пройти разом. Можете, якщо захочете. Тобто тут не просто кармічно, прям не знаю, куди дітися і від цього чоловіка. Ні. Він може бути зараз в якійсь поїздці далеко. Причому віддалення від тебе на нього діє дуже погано. Він відчуває біль, такий смуток, навіть тривожність якусь. Але дійсно, оця тривожність його, навіть по ночах може прокидатися і думати якісь страшні думки, вона якось вижме з нього остаточні краплі оцих водних енергій, і він націдить щось тут, бачиш? І як лицар прийде, показуючи, бачиш, який я наповнений, класний, захоче цього кохання з тобою. Ну тут, бачиш, вже показує таку глибину. Я тут бачу його навіть бажання бути разом, десь там він якийсь там малює картинки собі, але тут саме момент цих перетворень, трансформацій дуже важливий. Так, ну тут нам показали вже глибину. Це як поради навіть були, тому що ти, коли чуєш те, що чуєш, ти розумієш, як тобі реагувати на ті ситуації, які будуть в твоєму житті. Ну, якщо ти хочеш, звичайно, так. Основна порада тобі... Тут взагалі тримати свою марку. Ти знаєш, що ти дуже така багато духовна жінка, душевна жінка багата. Не піддавайся спокусі брати менше, давати менше. Будь сама собою. Така порада. Навіть якщо ти знаєш, що краще поставити там десь крапку, то після цих перетворень буде реально якийсь правильний крок.
Тобто є якісь переломні моменти, не бійся робити, не бійся. Така порада тобі. Не тягнися за ілюзорними бажаннями. Знай, чого ти хочеш, і буде правильна поведінка чоловіча. Ось так. Краще повільніше рухатися у стосунках в такому випадку, не піддаватися на спокусу, як прогнутися, чи як можна сказати, коли підлаштовуєшся, начебто не хочеш цього робити, і якийсь такий компроміс, тобто не йти на компроміс, тому що тоді стосунки неправильні будуть. Не буде лицар з пентаклем, буде мечовий король, який знає тільки, чого він хоче, і буде робити тільки те, що він хоче. Розумієш? Але коли трішки повільніше, тоді і чоловік починає думати правильною головою. І він робить правильні кроки в твій бік. Те, як ти вважаєш, що повинен робити чоловік. Швидкість, вона небезпечна в такому випадку. Швидкість яка? Неправильна швидкість. Так? Тоді проходять маніпулятивні оці кроки. Чоловік захоче маніпулювати навіть тоді, коли не хоче. Ми всі в цьому світі дуже класні маніпулятори. Особливо, коли жінка хоче у стосунках з чоловіком, вона може маніпулювати всім, чим завгодно. І сльозами, і претензіями, і так далі. Але це така чорна маніпуляція. Це не потрібно нікому, і від такої маніпуляції всі тікають. Ось, але є така ще маніпуляція, як коли чоловік бачить, що жінку дозволяє об себе там ноги витирати, то, звичайно, як нормальний чоловік пройде повз, а інший дійсно може маніпулювати. Ось такі поради. Тобто не дозволяй. І тоді твоя енергетика спокусливої жінки, та, яка вміє зберігати кохання, вона виведе тебе на рівну саме поверхню, там, де ти дійсно виглядаєш і в своїх очах королевою, і в очах чоловіка. Все. Тут тобі говорять більше іти своєю дорогою, як я завжди кажу. Бачиш, тут свій шлях, він обирає тут свій шлях. А ти теж вибираєш свій шлях. І тоді за тобою будуть просто битися за тебе ці чоловіки. За твоє серце, за твою руку. Ось так. Дякую, мої дорогенькі. Всі 78 карт сьогодні для тебе відпрацювали просто на ура. Просто на ура. Дякую я вищим силам, дякую тобі за те, що ти була тут. Був тут. За те, що не просто чуєш це, а в своєму житті, ну як, прикладне якесь має значення ці розклади. Дуже дякую за фінансову підтримку. Ми разом робимо нашу перемогу. Ось вже як супутник є, як кажуть, у притули. Притула навіть вже окупився цей супутник. Дуже дякую вам за все, тому що я теж вкладаю свою частину від тих ресурсів, які я отримую від каналу, вкладаю в розвиток нашої армії зараз. Якщо ти дивишся, це вже історія, то хай буде це вже в історії і забути нарешті цей жах. А весь непотріб, все цей непотріб нехай з нашої землі зійде, а цей бруд і піде туди, звідки прийшов, і там самознищиться. Дякую вам за все. До побачення.